Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі п'ятниця, 17 жовтня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі. Рівненським дітлахам не вистачає вакцин. Через перебої поставці державою сировин для щеплень медики не вкладаються у відповідні графіки вакцинації маленьких рівнян. Про причини і наслідки такої ситуації – далі у сюжеті. Станом на 1 жовтня вакцинацію БЦЖ проти туберкульозу не отримало понад 8 тисяч дітей в області віком до 1 року. Медики розводять руками, ця сировина в наявності є, проте використовувати її поки не мають права. Вона залишається на тимчасовій забороні. Причина її зберігання на тимчасовій забороні – це закінчення дії сертифікату про державну реєстрацію. Вона, сертифікат закінчив свою дію в березні місяці 2014 року. І ми тимчасово її зберігаємо і не використовуємо. Хоча термін придатності вакцини досить непоганий – до 2015 року. Міністерство охорони здоров'я вже провело тендерні торги на закупівлю вакцин проти інфекційних хвороб. Проте їх епідеміологи нашого краю так і не отримали. Доки чекають, росте й черга на вакцинацію та порушується календар щеплень, що може призвести до невтішних наслідків. На сьогоднішній день йде ріст захворюваності кору у нас в області. Ми маємо понад більше тисячі хворих на кір. Хоча ми можемо його попередити. Це керована група інфекцій – кір, підперитонит, краснух. Що робити в такому випадку батькам дітей, які лишаються без щеплень? Епідеміологи дають свої поради, але підкреслюють, ситуація у кожного індивідуальна. Звичайно, батьки, як мають бажання і мають можливості, можуть купувати і заказувати в аптечній сітці і купувати. Але знову ж таки, стоїть питання збереження вакцини, дотримання холодового ланцюга. Тобто ці всі вимоги, вони вже відпрацьовані в лікувальній сітці, розумієте? І практично, ну, вже ми відпрацювали цю систему. Але ж, якщо батьки бажають, мають можливість, будь ласка. Тендерні торги на вакцини від інфекційних хвороб держава провела ще у вересні. На поставку найнеобхіднішого медики чекають до кінця року. Тоді планують вакцинувати дітей, яким заборгували у 2014 році. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Хомко не хоче бути Азаровим, тому й не підписує угоду про співпрацю із корейцями, перш аніж не перевірить діяльність фірми. Нагадаємо, 13 жовтня міський голова зустрівся із представниками корейської компанії, які хочуть інвестувати у розвиток транспортної системи нашого міста 15 мільйонів доларів на придбання нових тролейбусів та створення в обласному центрі системи єдиного електронного квитка. За результатами перемовин сторони уклали договір про наміри співпраці. Та саму угоду очільник міста обіцяє підписати лише після того, як порадиться із рівнянами. В угоді передбачено, що на підтримці 15 років ми маємо платити 7% від зібраних коштів корейській стороні. Вони стверджують, що їхня система дає можливість підняти збір платежів, тобто якби ніхто не страждає. Але якщо так, то давайте запишемо договір, що ми цих 7% платимо лише в тому випадку, як зросте на 7% доходи. Для них, якщо вони це впевнені, то для них ніякого ризику немає. Будемо це продовжувати роботи. Я так думаю, на протязі кварталу ми вийдемо на нормальну угоду. Але будуть підключені податкова, інші служби, фіскальні, таке інше, які нас проконсультують, які зберуть всі матеріали і разом всі приймемо рішення. Не хочуть платити двічі. Жителям будинку, що проживають за адресою Соборна, 32, надходять квитанції про оплату центрального опалення. Незважаючи на те, що вже третій рік майже весь будинок має автономне опалення. У конфлікті розбирались наші журналісти. Опалювального сезону пані Наталя чекає схвильовано, адже третій рік вона отримує по дві квитанції за теплопостачання, хоча вже довгий час має автономне опалення. З 2011 року приходять платежі, да, за отоплення, яке фактично ми не отримуємо, тому що кожен поставив собі індивідуальне отоплення. А так как мы не раз ходили, и областные власти обращались, и в городские, нам говорили, что обращайтесь к своим жильцам, которые отказались, просите их, пускай они вас понимают и приходят к вам навстречу и ставят тоже. И тогда вам отключат весь дом и дадут документы соответствующие, а так ничего не хотят делать. Із 33 квартир будинку 21 оснащена індивідуальним опаленням. Жителі розповідають, що після встановлення до них ніхто на перевірку не приходив, аби затвердити про відключення центрального опалення, хоча звертались багато разів. Ми звернулися до всіх, чесно кажучи, і навіть в Кабмін. Отримуємо стандартний відповідь, по-моєму, він вже в комп'ютері сидить. От постанова Кабміна.
Ну на кого она работает, эта постановка админа? Мы в понедельник будем обращаться в суд. Вот уже позывная заява. Мы просим помощи у общественности города Ровно в том, чтобы защитили наших жильцов, потому что мы считаем, что это произвол. У телефонному режимі керівництво Рівнетеплоенерго запевнило, що ніхто з жителів із цією проблемою до них не звертався. Старте місце надає послугу Рівнетеплоенерго. За період того часу ніхто до нас з документацією про від'єднання не звертався. То, що нам передало теплотрансервіс, він нам передав як будинок, який опалюється від центрального опалення. По квитанціях, які надходять про оплату центрального опалення, мешканці мають вже великі борги. Директор Рівнетеплоенерго запевняє, якщо жителі мають всі необхідні документи, проблема буде вирішена. Любов Данче, Вадим Троздюк, випуск новин. І вчора на хімічному підприємстві «Рівнеазот» стався витік аміаку. Щоправда, умовний. Рятувальники краю проводили навчання відповідно до тактичного задуму. Через порушення технологічного процесу відбувся розгерметизація двох ємностей з аміаком, в результаті якої стався витік 50 тонн небезпечної речовини. Внаслідок аварії два працівника отримали отруєння різного ступеню тяжкості. За викликом чергового диспетчера «Рівнеазоту» на місце події негайно прибули рятувальники. Загалом під час навчань учасникам зборів було продемонстровано організацію та проведення аварійно-рятувальних робіт при ліквідації наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру на хімічно небезпечному об'єкті. Аварійно-рятувальними підрозділами проводилось осадження парів аміаку з одночасною евакуацією потерпілих з можливої зони забруднення. Проведено відкачку витікшого аміаку, а також ліквідацію наслідків витоку з осадженням і орошенням прилеглої території, дегазацією особового складу. Наразі відпрацювання прийшло на високому рівні, значить всі аварійні рятувальні служби спрацювали злагоджено, тому дана надзвичайна ситуація умовно була ліквідована в мінімальний термін. Світова поезія «За мир в Україні» вже незабаром у Рівному відбудеться поетичне Євробачення. Право організувати міжнародний фестиваль «Терапоетіка» на теренах нашої держави минулоріч виборола зірка української еротичної поезії Леся Мудрак. Пройде він у 4 містах України – Києві, Рівному, Острозі та Житомирі. У поетичних баталіях українською та англійською мовами візьмуть участь як вітчизняні поети, так і іноземні автори, зокрема митці з Британії, Шотландії, Уельсу, США, Ізраїлю, Македонії, Естонії, Болгарії, Польщі, Нідерландів, Швеції та Японії. Відкривається фестиваль міжнародний 20 жовтня в Київському театрі імені Івана Франка. Потім 21 жовтня він приїжджає в Рівне, і у нас буде непересічне дійство, тому що такого ще не було ні на Україні, ні на Рівненщині. У нас 15 поетів з інших країн світу будуть декламувати вірші на своїй мові, в перекладі на англійську мову, а будуть українські відомі автори, які також будуть читатимуть вірші. І я думаю, це буде дуже цікаво для і тим, хто хоче писати, і хто пише. І додатковий ярмарок для рівнян проведуть вже завтра на набережній. Фермерські, сільськогосподарські та особисті селянські господарства області запропонують мешканцям міста картоплю та овочі, а переробні підприємства – продукцію власного виробництва за цінами виробника. На ярмарку реалізовуватимуть саджанці ягідних, кущових рослин та плодових дерев. Початок роботи – 8 година ранку. На сьогодні ж це всі новини. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мужності та оптимізму вам. Побачимось.